Sara. О, догадалося. Це ще місце. Маєш двоє, так де зараз? Ти не затягнеш, що ти там робиш? А? Але прикрос запалив гарно, так? Так. Я собі поїхав, почне зараз перестав його і почне зараз затягувати. Так. Опусти його, перестав. Що я маю назад забирати? Кабіна лишається тут? Кабіну зараз відсік, дід зберігав. Погані рукава і... І чекайте, я не знаю, що цю маю робити, Володимир. Ти це просушити. Леш, знаєте, біло, на твою відповідальність, напевно, що нічого не загубилось. Просушити костюми сьогодні на курс. Де ти, коптерці будемо сушити? Нам будет сейчас на графан. Давай. Ну то, что надо.